Доменне ім'я – це назва сайту, певна буквена послідовність, що позначає ім'я сайта або ж використовується в іменах електронних поштових скриньок. У Ріка Шварца народилася ідея зареєструвати потенційно популярні доменні ім'я в 1995 році. Він реєстрував популярні імена для вебсайтів, після чого розміщував на них рекламні оголошення. Ці сайти почали приносити скромний дохід, проте Шварц вирішив заробити не лише на рекламі, але й на продажі імен. З 1995 року американець продав 20 доменних імен за більш ніж $500,000. Серед відомих доменів – man.com, який він продав за 1,3 мільйона, та candy.com за 3 мільйона доларів. Собівартість цих доменів становила приблизно $10,000 ще на початку 1997 року. Ще однією вигідною операцією виявилося придбання домена airport.com за $100, який він пізніше перепродав CNN за $750,000.